з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Дякуємо нашим захисникам, які бережуть наш сон. А ми продовжимо. Про головне на цю годину дивіться далі у випуску. Передавав ворогу місця дислокації та переміщення сил ППО, а також геодані об'єктів критичної інфраструктури. СБУ затримала коригувальника ракетних ударів по Дніпру. Тікав від війни двічі. Владика Сергій переїхав до Дніпра та наближає перемогу на гуманітарному фронті. Хвостатим з любов'ю. У Дніпрі собачники вже третє провели кінологічний гав-гав-фест. І про це та інше більш детально. Чотири ракети знищили сьогодні над Дніпропетровщиною військові з повітряного командування «Схід». Проте в області є й прильоти, повідомили в обласній військовій адміністрації. Там наголосили, армія агресора продовжує терор мирного населення. Сьогодні зранку 5,5 годин тривала повітряна тривога, а вночі від обстрілів фашистів потерпали три райони – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький. Орки гатили по цивільним градами, ураганами, торнадо «С» та важкою артилерією. У Червоногригорівській громаді ворожі снаряди зруйнували кілька будинків, з десяток пошкоджені. Виведені з ладу газопроводи та лінії електропередач, понівечені автівка та господарчі споруди. У Марганецькій та Мирівській громадах триває обстеження територій. Попередньо минулося без постраждалих. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження територій та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. А на Криворіжжі ворог накрив вогнем з РСЗВ Зеленодольську громаду. Ракетами поцілив по Великій Костромці. Одна зруйнувала місцеву школу, інша влучила у відкриту територію. От що ці рашисти роблять з нашими навчальними закладами. Звичайна мирна школа в селі. Майже повністю зруйнована. Повсюди валяються книжки дитячі, спортивний інвентар з зруйнованого спортивного зала. Загалом у вівторок сили ППО знищили по Україні 33 повітряні цілі. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ. За його даними, станом о пів на 14 російські загарбники завдали два масовані ракетні удари по містах та об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах. Противник застосував високоточну зброю – крилаті ракети повітряного базування і крилаті ракети морського базування «Калібр», а також іранські безпілотники «Шахід-136». Підрозділи зенітних ракетних військ, авіація та мобільні вогневі групи сил протиповітряної оборони знищили 20 крилатих ракет та 13 дронів-камікадзе. 270 постраждалих звернулися до поліції після масованої ракетної атаки на Дніпропетровщину 10 жовтня. Переважно більшість заяв правоохоронці зареєстрували по телефону. Решта мешканців регіону повідомили про завдану їм шкоду через мобільні пункти, розгорнуті в індустріальному районі Дніпра. Всі заяви постраждалих зареєстровані. Їх розглядають у рамках кримінальних проваджень, відкритих за фактом російської агресії. Полював за локаціями українських систем ППО. На Дніпропетровщині СБУ викрила соратника Киви, який коригував ракетні удари по Дніпру. Затриманий був у найближчому оточенні екс-нардепа, що зараз переховується від українського правосуддя за кордоном. Ворожий агент залишився у Дніпрі після початку повномасштабного вторгнення РФ для підривної діяльності на користь окупантів. Насамперед, зловмисник намагався виявляти і передавати ворогу місця дислокації та переміщення сил протиповітряної оборони регіону, а також геодані по об'єктах критичної інфраструктури. За інформацією контррозвідки, зрадник – місцевий бізнесмен в ІТ-сфері. За місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили мобільні телефони та комп'ютери із доказами передачі ворогу розвідданих. Фігуранту повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Суд обрав міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Для передачі розвідданих використовував анонімні телеграм-канали, створені спецслужбами РФ для одержання закритої інформації про українські війська. У своїх звітах він оприлюднював фото та відеоматеріали, які отримував під час прихованого спостереження за об'єктами. До кожного з них додавав текстові повідомлення з детальним описом прилеглої території і уточнюючими характеристиками. Одержані відомості агресор використовував для здійснення ракетних ударів по місту і планування диверсій. Дорога
знов проїзна. Усю ніч міські служби працювали над відновленням руху однієї з найважливіших транспортних артерій міста – вулиці Калинові. Тому від сьогодні всі тролейбусні та автобусні маршрути працюють за звичайною схемою руху. Про це повідомили в департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Понад 60 комунальників Дніпра працювали у важких погодних умовах більш ніж 12 годин. Ремонтували комунікації, дощоприймачі та контактну мережу. Прибирали потрощені дерева, засипали вирву і відновлювали світлофор. Влаштовували і нове дорожнє покриття. Крім того, поновили рух тролейбусні маршрути номер 17 та 20. Але вони поки перевозять містян в оперативному режимі. Енергетики у Кривому Розі повернули світло в оселі 18 тисяч родин. Нагадаємо, внаслідок вчорашніх ворожих обстрілів без електроенергії там залишилось 80 тисяч сімей, бо ворог поцілив по об'єктах енергоінфраструктури. Але вже надвечір понеділка у більш ніж половину знеструмлених будинків електрика повернулась. А вже на ранок вівторка без світла лише понад 4 тисячі родин. Енергетики продовжують відновлювати мережі. Енергетики роблять усе, щоб якнайшвидше відновити енергосистему, але просять від громадян, влади та бізнесу посильної допомоги. У Дніпропетровській області запроваджують режим тотальної економії електроенергії. 11 жовтня росіяни знову поцілили по енергетичній інфраструктурі регіону. Серйозних руйнувань зазнали енергооб'єкти Павлоградського та Кам'янського районів. Чимало населених пунктів залишилися без світла. На місці працюють усі служби. Рятувальники ліквідовують пожежі після прильотів, енергетики відновлюють обладнання і утримують роботу систем. Режим максимальної економії допоможе працювати лікарням, транспорту та іншим об'єктам соціальної інфраструктури. Як дніпряни допомагають службам якнайшвидше відновити нормальну роботу енергосистеми, дивіться після випуску новин у рубриці «Народні експерти». На алкоголь – табу. У 6 громадах Криворізького району запровадили повну заборону на продаж міцних напоїв, слабоалкоголки, пива, вина в роздрібній торгівлі та громадському харчуванні. Це стосується Апостолівської, Гречано-Подівської, Зеленодольської, Карпівської, Невотродівської і Широківської громад. Таке рішення ухвалили обласна військова адміністрація спільно з військовим командуванням задля забезпечення громадської безпеки та порядку. Крім того, на всій території Криворізького району продовжує діяти заборона на продаж алкоголю людям у військовій формі. На порушників, попереджають у військовій адміністрації, чекає покарання. Заборона діятиме до закінчення воєнного стану в країні. Рейс порятунку. Понад 200 літніх людей виїхали із Дніпропетровщини на захід України. Усі – жителі територіальних громад, де не вщухають ворожі обстріли. Це переважно Нікопольський, Синельниківський і Криворізький райони. Людей евакуюють залізницею. У західних областях людей розселяють у санаторіях та лікарнях. В вагоні їде два супроводжуючих. Це відповідальні особи, яких визначають громади, також залучаються волонтери. Це взагалі люди похилого віку, так, і вони, ну, і дорога, люба подорож, їм дається нелегко. Так. Але більш-менш люди переносять подорож нормально, можна так сказати. Іноді трапляються там або підвищення тиску незначне, або загострення хронічних хвороб, але критичних випадків не було, і взагалом дорогу переносять нормально. Пасажири 60+ їдуть групами. Одні хочуть оздоровитись, інші – просто перепочити. Але є у всіх і спільне бажання – хоча б на мить втекти від постійних обстрілів і розривів снарядів, що несе руський мір. Переселенців на захід везе окремий вагон. На новому місці їх забезпечать триразовим харчуванням, допомогою медиків, а головне – у них будуть більш-менш тихі дні та ночі. Евакуація для пенсіонерів безкоштовна та добровільна. Охочі виїхати можуть звернутися до органів місцевої влади за місцем проживання. Раніше обстрілювали Нікополь ночі 2-3 рази, а зараз вже останні 4 рази ночі обстріл це був. І стали стріляти і в днем. Люди кидають свої домівки, нема нікого, от зі мною рядом розмовляв, каже, на сусідку оставив, каже, кормить собак, все закрив хату і поїхав. Казали, як стане добре,
не буду стріляти, і тоді ми повернемося. Практично спати неможливо. На город вийти теж страшно. Приліт за прилітом. Понімаєте, якщо в тебе нервова система вже нарушена, а ти не спиш днями, місяцями, ніякі препарати не допомагають. Ночі боїся, днем вийти теж боїся. Ну і будь обузою, і йде діло в зиму, я дуже мерзну, тому що в мене щитовидка не працює, на гормонах живу. Думаю, може мене, ну як, хоч трохи я заспокоюся, та організм мій відновиться. Ну, вирішила поїхати пролікуватися, попити водичку. Дуже вдячна, що є люди, які це організовують. Онлайн-курс «Правил безпеки в умовах війни». На платформі «Дія» «Цифрова освіта» вийшов новий навчальний курс. Що робити під час обстрілів, як вберегти близьких, надати першу допомогу та заспокоїти дитину? Відповіді на ці запитання в серіалі «У безпеці». У курсі 13 невеликих відеороликів. Тривалість кожного – від 6 до 15 хвилин. У них розповідають, як облаштувати укриття і підготувати житло на час від'їзду, як вижити в окупації та правила евакуації. Окремо урок психологічний. Логічні прийоми для заспокоєння. Остання серія присвячена інформаційній гігієні та кібербезпеці. Щоб переглянути серіал, потрібно зареєструватися на платформі «Дія. Цифрова освіта». Це безкоштовно. А у прес-центрі відкритого психолог Максим Реуцький дав поради, як приборкати страх та як не потрапити в полон паніки. Спеціаліст каже, вже майже 8 місяців українці живуть під постійними звуками сирен, вибухами та свистом ракет. Звикнути до війни, зазначає Максим Реуцький, неможливо. Можна лише адаптуватися. У момент потрясінь людина відчуває страх, тривогу, розгубленість, істерику та ступор. Далі її починає штормити. З'являються панічні атаки, бракує повітря. Якщо немає кому вас заспокоїти, то опановувати страх треба самотужки. Спробуйте на декілька секунд напружити м'язи всього тіла, абсолютно всього. Тобто так, щоб у вас затрусилися зуби. Ось. Крім того, для того, щоб повернутися у тіло і заземлитися, так, ще гарно працюють продукти з гострим смаком. Тобто щось солодке, щось солоне, щось кисле, може навіть щось гірке. Ну от, як людину приводять там до тями через нашатир, да, так і тут, там, особливо дитині, там, яка сильно стривожена, злякана, завжди гарно працює цукерка, завжди гарно працює там щось солоненьке або кисленьке, тобто так, щоб людина повернулася до відчуттів свого тіла. Спробуйте зробити просту практику, там, називається 4-3-2-1, да? Опишіть, будь ласка, швиденько 4 предмети, які ви бачите перед собою. Там подивилися навколо, там три предмети, які ви можете досягнути рукою або ногою, тобто торкнутися. Там два предмети, які ви можете понюхати, навіть там свою долоньку, або вибачте, там під пахвами, да? Щоб відчути, що це ваше тіло і ви є. І один предмет, який можна вкусити, там палець або щось смачненьке, тобто, ну, щоб найголовніше повернутися до відчуттів тіла. Буде бавовна. За добу українці задонатили понад 350 мільйонів гривень. Волонтер і телеведучий Сергій Притула та активіст Сергій Стерненко завершили збір на бойові безпілотники. Пташки виготовляють на основі українського безпілотника «Лалека-100». Сергій Притула зазначив, збір на дрони планували розпочати 12 жовтня. Але через масовані ракетні удари по всій території України запустили 10-го. Розлючені українці майже за 24 години задонатили чималеньку суму. 100 мільйонів витратять на покупку 50 дронів-камікадзе з наземними станціями. А на решту більш як чверть мільярда організують бавовну росіянам. Але всі карти поки не розкривають. Ми зафіксували 352 мільйони гривень зібраних коштів в рамках цього проєкту. Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато. Сучасне мистецтво на підтримку армії. У Дніпрі пройшов черговий арт-наступ, на якому збирали гроші на підтримку ЗСУ. Подія відбулася у новому мистецькому провулку Дніпро Арт-стріт. Учасники розгорнули ярмарок з картинами та виробами декоративно-ужиткового мистецтва. Зокрема, продавали роботи, створені сучасними українськими митцями на творчому воркшопі. Дніпровський мурахоїд Ніна Костюшко, Олесь Гончар, каліграфія Олега Сироти, місто Підмогильний Софії Міхеєвої, місто мрій Світлани Берлової.
Це ті роботи, ті картини, які були передані проєкту «Артнаступ» митцями дорослими, професійними художниками, дніпровськими. Там ви зможете побачити пано, таку картину Бессарабської школи живопису. Це одеський художник Ципа. Дуже багато робіт було передано художніми школами, загальноосвітніми школами, молодими художниками. За період літніх місяців проєкт зібрав близько мільйона гривень, які були направлені для вирішення проблем військових, для придбання амуніції, дронів, вантажівок. Він, як і мільйони українців, сьогодні починає життя спочатку. Владика Сергій – митрополит Донецький і Маріупольський, двічі переселенець. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну змушений був покинути стіни рідного храму в Маріуполі і рушив до Дніпра. Про історію порятунку та як зараз Владика наближає перемогу України – далі в сюжеті. Життя сповнене добрими справами і новими проєктами. Таким воно було у Владики Сергія до 2014 року. Допомагав людям, які цього потребують. Зокрема, разом з однодумцями відкрив на Донеччині хоспіс для невиліковнохворих. Відкривали недільні школи. Але прийшов 14-й рік. Донецьк став тимчасово окупованим. Телімовський, Старобейшівський, Новозовський райони. І нам неможливо було там залишатися, бо або нас вбили, або ми знаходились десь в в'язниці. Ми прийняли рішення, що треба зібрати весь колектив Донецької єпархії і приїхати на територію підконтрольну українській владі. У 2014 році, в вересні місяці, ми приїхали до Маріуполя. У Маріуполі підтримували роботу благодійної їдальні, яка працювала для нужденних з 90-х років. А ще відвідували притулки, зокрема, сімейного типу. По всій Україні ми відкриваємо шелтери для тих жінок, які постраждали внаслідок сімейного насильства. І з 2014 року ми займалися також допомогою Збройним силам України і виконували свої пасторські, архіпасторські обов'язки. Війна застала Владику Сергія двічі, і двічі він змушений був тікати від неї у безпечніше місце. Так, перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну митрополит згадує із жахом. Перший вибух в Маріуполі, потім авіація, потім гради, урагани, потім вибухи крилатих ракет, які прилітали з Каспія і з моря, велика кількість вбитих побратимів, друзів, кров, кров, кров. І мені зателефонували з Національної поліції, потім Служби безпеки, що так звана російська армія і денерівська на підході, і, скоріш за все, що вони зайдуть в Маріуполь. Від храму, у якому правив служби митрополит, не залишилось нічого. Обстріли були і вдень, і вночі, згадує владика Сергій. Під час чергового його навіть контузило. Тому він вирішив покинути Маріуполь, який став для нього другою домівкою, і вирушив до Дніпра. Буча, Гостомель, Харків, Херсонщина, Запоріжжя. Дуже багато людей почали сюди приїжджати без одягу, без їжі, без медикаментів, опущені руки, сльози. Вони втратили своїх близьких і рідних, свої будинки, свою роботу. Люди приїжджали і брали з собою саме дороге, саме цінне. Це дітей, кошок, собак. Плакали. І от якраз в той момент ми відчули, що ми особливо потрібні українському суспільству. У Дніпрі, об'єднавши зусилля із священиками та небайдужими маріупольцями, створили хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Допомагає переселенцям з гарячих точок, харчами, гарячими обідами та одягом. Каже, коли Україна переможе, долучиться до її відновлення. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 9 тисяч людей працевлаштувалися завдяки телеграм-каналу «Зайнятість Дніпро». Його запустили з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомили в інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. На порталі щоденно з'являються вакансії від міського центру зайнятості і безпосередньо роботодавців. Там вже розмістили вакансії понад 1500 роботодавців з різних міст. Є робочі місця для людей з інвалідністю. Крім того, у телеграм розміщують інформацію про перенавчання. Зокрема, охочим пропонують освоїти робітничі спеціальності, такі як оператор поштового зв'язку, касир, електрогазозварник, перукар, маляр та інші. Навчання у профтехах. Попередньо треба заповнити анкету. Наразі пройшли перекваліфікацію понад 70 людей. За весь цей час було надано більш ніж 20 тисяч вакансій в зазначеному телеграм-каналі. Також дуже швидко деякі вакансії закривалися. За даними центру зайнятості, прийнято і оформлено на роботу 3592 особи. Це із категорії безробітних. Також, за наявною інформацією в інспекції з питань праці та зайнятості населення, близько 5 тисяч осіб було працевлаштовано за рахунок отримання відомості із зазначеного телеграм-каналу безпосередньо напрямую люди звертались до роботодавців. День веселого гарбуза зібрав в одному з парків Дніпра сотні родин. Свято організовують щороку, а цього разу запросили не лише дніпрян, а й родини переселенців. Територію прикрасили декораціями з гарбузів та встановили тематичні фотозони. Розважали гостей виступами творчих колективів, конкурсами та майстер-класами. Батьки не поступалися активністю малечі. Люди сьогодні прийшли відчути, що вони живі, знаєте. Сьогодні, коли війна, дуже складно багатьом і місцевим жителям, і тим гостям міста, що приїхали вимушено до нас з інших міст, які зараз знаходяться або під окупацією, або під обстрілами. І ми вирішили, що ми повинні допомогти їм краще переживати ці часи. Такі свята дозволяють переселенцям адаптуватися на новому місці, знайти нових друзів. Та головне, забави відволікають дітей і хоч на мить повертають їх у безтурботне дитинство. Зараз в країні війна, тому потрібно як можна більше діточок наших відволікати від цього жахіття, яке зараз відбувається. Тому я вважаю, що потрібно побільше таких праздників устраювати, щоб дітки наші відволікались і жили повноцінним життям. Незважаючи на те, що війна, потрібно якось відволікатися від сирен, від вибухів та від новин. Потрібно якось дивитися вверх, а не вниз у телефон. Хвостатим з любов'ю. У Дніпрі провели кінологічний фестиваль «Гав-Гав-Фест». Третій рік поспіль собачники Дніпра демонструють результати спільної роботи з кінологами. Людям – майстер-класи, спілкування та емоції. Для вихованців – гарний настрій, цікаві тренування та смаколики. Усі виручені кошти від фесту на потреби місцевих притулків для тварин. Завітала на свято до пухнастиків і наша знімальна група. Так, у темі, будь ласка! Лабрадори, вівчарки, бульдоги, алабаї та маленькі тер'єри. Гав-Гав-Фест зібрав не один десяток собак. Разом з господарями вони долали смугу перешкод та хизувалися досягненнями. Моя собака сьогодні показувала стійку, дзеркальну букву Т та по колу. Собаку я тренувала півроку, дуже гарний конкурс, я дуже довольна. Цьогоріч на фесті сотня хвостатих. Вони з'їхались зі всієї Дніпропетровщини та Запоріжжя. Відкрили фестиваль вже традиційним конкурсом «Юний хендлер». Дуже всім дякую. Зараз ми запрошуємо самих-самих юних, які ще в юному хендлері перший раз.
Для собак ми підготували цікаві конкурси. Юний хендлер, собака на митниці. У нас це буде все супроводжуватися цікавими призами. Ми тісно співпрацюємо з кінологічним центром Національної поліції України в Дніпропетровській області. Вони теж будуть показувати показові виступи, що можуть їхні вихованці. На фесті вихованці Нацполіції демонстрували професійні навички, шукали вибухівку в машинах та затримували порушників. Наприкінці Гав-Гав-Фесту усім чотирилапим учасникам вручили подарунки та смаколики. Збирали й кошти для тварин, які втратили господарів через війну. У притулків, взагалі у всіх притулків міста, потреби кожен день зростають. Тим паче, що на порозі зима, це питання опалення, це питання отеплення вольєрів і будинків для тварин. У Дніпрі понад півсотні зооприютів. Спочатку повномасштабної війни місто прийняло майже 4 тисячі тварин-переселенців. Анастасія Вільхова, Олексій Кікуть, Open News, телеканал «Відкритий». Вимагали від світової спільноти припинити геноцид в Україні та визнати Росію державою-терористкою. По Європі прокотилися чисельні акції на підтримку нашої країни. З піснями, прапорами та плакатами тисячі українців та місцевих жителів заполонили центральні площі європейських міст після масованого російського обстрілу України 10 жовтня. Український гімн, «Червона калина» та інші патріотичні пісні лунали в Португалії, Німеччині, Польщі, Італії, Чехії. Стріляти мрію, але бити волю і не вдасться. Кожен буде жати, що посія. Кожен буде жати, що посія. Кожен буде жати, що посія. Все, більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на Ютуб. Ми, українці, не зупиняємося на шляху до перемоги. Об'єднемо навколо весь світ і будуємо нову, сильну, незалежну країну Україну.